Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні Трактори з Мотоблока. Показую вам, доставили тільки що мотоблоки Зубр. Десятка, 190-й двигун. Новенькі, без пробігу по Україні. Ось в такому стані вони у нас доставляються. Двигун окремо в коробці, колесика, рама, КПП. Заматана, щоб ніде не подерлося, не побилося. Ось в такому стані приїхали до нас мотоблоки. Приїхало 5 штук, 3 вже проданих, 2 штуки ще є на продаж. Кого цікавить купівля мотоблока, звертайтеся. На даний час є тільки 10-сильний з електростартером. Акумулятор зверху, ящики, все як є. Тобто збираємо, можемо зібрати при вас, хочете самі збирайте. По ціні домовимося. Або ж з даних мотоблоків зробимо тракторці. Тоді можете купити готовим трактором. Кого цікавить замовлення мотоблока, у нас є доставка, зборка, сервісне гарантійне обслуговування. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі на мотоблоки, на міні-трактора з мотоблоків. Ось такі. Приїхали свіженькі, можна сказати, тільки з Китаю. Оригінальні зубри з литтям зубр на КПП і з литтям зубр на двигуні. Ось такі. Телефонуйте, замовляйте, не соромтеся.